Je tu další z série Ukrajinsky s Jetim. Som v kapitole ABCDA 3. Rodina. Sім'я. Батько і мати. Отець а мама. Моя сестра студентка. Моя сестра є студентка. Він не мій брат. Он не є мій брат. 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 Де мої сестри? Где су моє сестри? Мої батьки. Мої отцовя? Ні, мої родичі. Родичі. Батьки. Чиї це брати? Чиї су то братя? Mlieko. Молоко. Чиї. Чиї. Родина. Сім'я. Я. Я. Хто. Хто. Це я, а це моя сім'я. Тото сом я. А тото є моя родина. Отець. Батько. Батько. Студент. Студент. Мама. Мама. Сестра. Сестра. Вона. Вона. Мої батьки тут, а моя сестра там. Мої родичі. Мої. Батьки. Су ту. Тут. А моя сестра. Моя. Сестра. Є там. Там. І знову то було так. Мої батьки тут, а моя сестра там. Так є. Где су мої братя? Де? Мої брати. Где су моя сестри? Де? Мої сестри. Перфектно.